Вітаю, ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Зараз працівники комунального підприємства «Тернопільводоканал» здійснюють заміну водопроводу в будинку за адресою вулиця Київська, 12. Про це повідомила прес-секретар «Тернопільводоканалу» Наталія Чорна. Там немає води. Водопостачання відновлять сьогодні о 19-й годині. Сьогодні у Тернополі розпочався фестиваль «Бібліофест». Тернопільське читання по-особливому. Відкриття відбулося о 10-й годині 30 хвилин в архікатедральному соборі. Там репрезентували 12 артбуків про життя та діяльність релігійних діячів Тернопілля. Артбуки виготовили у формі книг, розкладок, скриньок. Детальніше у сюжеті – Любові Гадомської. Тернопіль – єдине місто в Україні, яке започаткувало бібліофест і проводить його 8 років поспіль. Цьогоріч фестиваль присвятили релігійній тематиці. На відкритті представили 12 артбуків про життя та діяльність духовних осіб Тернопілля. Вперше ми відкриваємо, презентуємо і дуже радіємо, що маємо таку можливість у нашому храмі презентувати приватну колекцію артбуків мого народу «Гілочка Тернова». Наш бібліофест взагалі стартує під назвою читання, тернопільське читання по-особливому. І ми хочемо показати, що тернополяни особливі, особливі бібліотеки, особливі письменники, особливі видавці і особливі в нас сьогодні книжечки. Ми хочемо привернути увагу і розповісти про ті особистості, які ніколи не були політиками, але люди, які заслуговують на те, що про них знали, що про них говорили. Вони служили насправді лише Україні і Богові. Репрезентація артбуків зібрала понад 1,5 сотні гостей. Сьогодні надзвичайне свято, бо тому що ми маємо можливість навіть в такому храмі, як цей в катедрі, побачити і про Миколу Чернецького почути, і про Степана Качалу, і про інших священників. Тут зібралися артбуки, і я думаю, що це нелегка робота, але вона повчальна, це наукова робота, і вона дає можливість оцінити і просвітян бібліотеки, і принести якусь користь тим дітям, які сьогодні присутні в цьому залі. Я зацікався тим, що ці книжки – це якби новинка, це артбуки, вони бувають там різні сторінки, є дерев'яні, є тканини. І ще привело мене це сюди, тому що це цікаво і це показує тим, що книжки цікаві в будь-якому форматі і книжки треба читати для того, щоб розвивати свої можливості. Щороку ми беремо участь в бібліофестах і діти наші, їм цікаво, тому що, по-перше, це зустріч з цікавими людьми, зустріч з різними такими спілкування. І сьогодні от у нас презентація, наші учні вже познайомилися з артбуками, навіть сфотографувалися, їм дуже цікаво, бо це книжки виготовлені своїми руками. За словами отця Віталія Козака, представлені артбуки – це можливість відкрити імена Володимира Громницького, Степана Ратича, Лева Гузара, які були забуті. Це є проект, можемо так сказати, з локальної історії, з історії краю, про тих людей, які є для нас значимі, які тут жили, які є відомі, можливо, несправедливо забуті. Артбуки охоплюють цілий пласт таких відомих, знакових для Тернопільщини священників, дуже цікавих. Це, перш за все, такі особи, як парох отець Володимир Громницький, парох отець Степан Ратич, Лев Гузар, дідусь блаженнішого Любомира Гузара, також парох з Тернопільщини. Усі 12 артбуків, які репрезентували на відкритті фестивалю, поповнять колекцію бібліотечних фондів Тернополя, яка сьогодні налічує 52 артбуки. Усі вони присвячені видатним особистостям Тернопілля. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. У Тернопільській обласній бібліотеці студенти Галицького коледжу вперше організували дефіле «Світ костюма. Краса по-українськи». 15 моделей студенток вбралися у стилізовані сукні із колекції виробів їхнього закладу. На дефіле запросили читачів бібліотеки. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука.
Студенти репрезентують три колекції, які налічують 15 суконь. Під музичний супровід струнного жіночого квартету «Конбелеца» студенти репрезентують першу колекцію «Експресія ніжності». Особливості цієї колекції – це асиметричність, епатажний вигляд, сама асиметричні лінії. Це колекція «Шалені крила». Ця колекція – це зробив четвертий курс, і тут переважно такі темні кольори, тобто така загадковість. І, в принципі, костюми мають в собі якусь такі крила, ну, тобто легкість. І, тобто тут поєднання таких контрастних кольорів і контрастних форм. Третьою показали колекцію «Гетьманівна», яка розроблена на основі одягу гетьманської доби 18 століття. Мені костюм за колекції «Гетьманівна». Джерелом творчості цієї колекції був костюм гетьманщини 18 століття. Дуже зручно, сукня дуже красива і зручно себе в ній почуваю. Всі колекції в нас виготовляються зазвичай на четвертому курсі, коли студенти навчаються на четвертому курсі. Протягом року вони виготовляють всі свої моделі. Колекції зазвичай складаються з 5-7 моделей. Експресія ніжності, ну, наскільки я пам'ятаю, це студентка розробляла на основі архітектури, італійської архітектури. Третя колекція – це на основі природні джерело творчості було на основі птаха ворони. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Результати конкурсу «Сім чудес Тернопілля» оголосили сьогодні в обласній держадміністрації. Нагороди отримали 7 номінантів з Бучацького, Збараського, Борщівського, Кременецького і Тернопільського районів. Переможців визначили за підсумками експертного та інтернет-голосування. Ми провели конкурс, він проводиться щорічно, «Сім чудес Тернопілля». В нас є умова, згідно положення, що ми не можемо повторювати одні й ті ж самі об'єкти. Тобто кожного року ми отримуємо інші нові об'єкти. То сьогодні були наступні нагороди для номінантів, які перемогли у цьому конкурсі «Сім чудес Тернопілля». Положення також передбачає не тільки, що вони повинні змінюватися, але це ще повинні бути переможці у деяких номінаціях. Значить, у нас є номінація «Архітектурна цінність». У нас також є ще номінація «Природна цінність» і номінація «Культурна цінність». У номінації «Архітектурна цінність» перемогли Бучацька ратуша і Вишневецький палац. У номінації «Культурна цінність» – етногалерея «Спадок» і фестиваль «Борщівська вишиванка». У номінації «Природна цінність» перемогу здобули «Скеля Словацького», «Парк Загребелля» і «Печера Оптимістична». Справа в тому, що це нагорода дуже приємна і заслуговує оптимістично цю нагороду. І вона не тільки таку нагороду заслуговує, на нашу думку, це вона має світове визнання, тому ця нагорода – це просто якби продовження визнання в нас на Україні. Це дуже цікавий об'єкт, в нас дуже цікаві екскурсії, створений підземний мінералогічний музей, тому що ми не виносимо вторинні утворення на поверхню. Ми зберігаємо печеру в первозданному вигляді, якою вона була ще з самого початку, як її створила природа. Зазначу, конкурс «Сім чудес Тернопілля» організовує обласний відділ туризму з 2017 року. За словами Ростислава Яцківа, минулоріч в сімку переможців конкурсу війшли печера Кришталева, Кременецькі гори, Тернопільський став, Дністровський каньйон, Джуринський водоспад і Збараський замок. У ці хвилини в Центральній міській бібліотеці відбувається нагородження учасників конкурсу «Тернослов». Зазначу, літературно-мистецький конкурс стартував у Тернополі 24 липня. До 15 вересня тривав прийом робіт учасників від 5 до 17 років. Участь взяли 57 конкурсантів. Учасників у нас є 57 і по декілька робіт дехто надсилав. Робіт є 86. Нагороджувати будемо тих номінацій, яких заявлено. Правда, не всі вони
повністю, ну так би, наповнені, але постараємося нагородити всіх, тому що діти старалися. Прозі найбільше, прозі молодша вікова категорія від 5 до 10, там є 25 учасників. Далі проза старші, це 11-17. 13 учасників, поезія молодший вік 6 учасників, поезія старша вікова категорія 5 і сценарій ще 2 роботи. Комікс, живопис і рисунок, загалом 5 робіт. Тобто, ну, найбільше в нас молодша категорія в прозі працює. Нагород це будуть подарунки, які їм допоможуть далі розвиватися. Буде збірка фіналістів за результатами конкурсу, буде видана. І це, як на мене, дуже велика така великий важливий аргумент, тому що сама знаю, що подаються на різні конкурси, і це є важливо видатись хоча б збірці, якщо ще немає можливості окремо. На нагородженні переможців літературного конкурсу «Тернослов» перебуває наш кореспондент Анжела Шова. Детальніше про подію дивіться о 19-й годині. Це всі новини на цю пору. Більше про події дня дивіться о 19-й годині. Побачимось.